Сьогодні стартує реєстрація для учасників у ЗНО. Вона триватиме до 19 березня. Щоб зареєструватися, треба створити та оформити реєстраційну картку. Це можна зробити на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Адресу ви бачите на екрані. Уважно прочитайте, там всі можливі інструкції. Також потрібні копія паспорта, два фото та спеціальні документи, якщо ви змінювали прізвище чи маєте особливі умови. Нагадаю, цього року абітурієнт може скласти ЗНО із 4 предметів максимум. Перший тест з української мови відбудеться 22 травня, останній з хімії – 13 червня.